Вода в цьому джерелі особлива, про це розповідають місцеві старожили. Її пили, нею омивались. Про унікальні купальні стало відомо ще у 17 столітті. Ну, як кажуть наші старожили, що от відомим цей істочник став ще у 1700-х роках. Став відомий. І тут, коли ми починали розкопки, тому що воно тут було, вода занесла була, і дійсно ми обрели були купальню. Уже в то время люди приходили сюди, до цієї водички, яка дійсно має в собі особу благодаті, тому що такі цілющі властивості. Тутешні кажуть, ця вода дійсно зцілює від недуг. Щоб отримати фізичне та духовне відновлення, люди приїздили сюди звідусіль. Та згодом джерело занедбали. Відновити його вирішили нещодавно. Ідею місцевого священника підтримала сільська громада. За радянських часів джерело трошки було запущено, за нього призабути. Але після розпаду Радянського Союзу вже тут люди почали знову згадувати за це джерело, приходити. Завдяки громаді, активістам села було повністю його відчищено, розчищено, русло відведено річки Бистри, яка тут підмивали під час дощів. Проведено благоустрій. Освятили джерело 6 років тому на честь святого великомученика Пантелеймона. Збудували поруч і невелику дерев'яну капличку. Є тут і роздягальня для охочих скупатись, і лавиці для відпочинку. А вже цього року в області вирішили надати особливий статус території навколо джерела. Прийнято рішення Тишівської сільської ради створити гідрологічний заказник на цій території. Після прийняття рішення було проведено наукове обґрунтування щодо доцільності створення такого гідрологічного заказника. Так як тут знаходяться цінні породи дерев, такі як бук, граб, тварини також, саламандра карпатська, мохи альпійські. Місцеві кажуть, джерело та купальні можна вважати справжньою візитівкою Воловеччини. А популярністю йому додають прокладені поруч маршрути на гору Пікуль. До джерела збираються і відновити дорогу, а також спільно з лісівниками продовжувати облагороджувати прилеглу територію.